За роки окупації Криму і Донбасу депутати змогли створити аж 7 законопроєктів про допомогу політв'язням та їхнім сім'ям. До розгляду дійшли 2. Однак родичі полонених та бранців Кремля кажуть, що реально дії законів не відчувають. Тому вони звернулися вже до новообраного президента, аби він домагався звільнення полонених. Ми, родичі заручників Кремля та правозахисники, просимо вас допомогти нам протистояти нахабному порушенню прав людини, яке демонструє Росія. З таким закликом звернулись родичі політв'язнів до новообраного президента України. Свій лист до Володимира Зеленського вони опублікували на сайті об'єднання родичів політв'язнів України. Звертаються, зокрема, із таким проханням. Підтримати законопроект номер 9438 про зміни до Кримінального кодексу України, який встановлює відповідальність за злочини проти людяності, а також приводить положення щодо воєнних злочинів у відповідність до міжнародного права. Нагадаємо, тиждень тому родичі політв'язнів збиралися під стінами Верховної Ради. Тоді вони теж обговорювали долі своїх близьких, нарікали на байдужість влади до них та їхніх родичів, на спробу прийняти закон, який, на їхню думку, ніяк не допоможе політв'язням. Чомусь наших родичів намагаються запхати в закон про тероризм. Чомусь там начебто хочуть передбачити допомогу, соціальні гарантії від держави. Хоча, якщо ви прочитаєте цей законопроект, це абсолютно неправда. Тобто цей законопроект не гарантує ніякої підтримки заручникам і родинам заручників протягом періоду ув'язнення. За часи окупації Криму та Донбасу законопроєктів, які мали б допомагати політв'язням та їхнім сім'ям, створювали аж 7. Та до розгляду дійшли лише 2. Власне, скандальний 8337 та ще 8205. От за останній закликали голосувати протестувальники під Верховною Радою. Також в листі до президента активісти пропонують очільнику держави низку заходів, які мають посприяти звільненню заручників. Зокрема, запровадити посаду уповноваженого президента з питань звільнення заручників Кремля. Створити координаційну раду з питань звільнення заручників при адміністрації президента, куди увійдуть представники профільних міністерств та відомств, громадських і правозахисних організацій. Також люди закликають удосконалювати політику санкцій України щодо Росії та її громадян, які причетні до незаконного ув'язнення, катувань та інших форм переслідувань заручників Кремля.